Так, друзяки, всім привіт. У нас, виходить, дожді вже йдуть другий день. І вчора такий ливень лив, що прямо ж дуже. Значить, дивіться, думаю, покажу вам, що у нас тут по свиноматочному відділенні. Зараз я закрию двері, щоб сквозняка не було. От так. Дивіться, як у нас вийшло. Віка добила потолок, все покрасила. Ну, не знаю, мабуть, дня три. Десь так. Ну, воно ж не постійно. Ну, отак усе вийшло. А так вийшло. Це тут, де було болі-мені, де було дуже страшне, іменно напроти поросят. То, бачите, такі темні оттіночки є. Можна було ще раз кайде покрити зверху. Ну, подумали, а зачем? І так нормально, і так хорошо. І тепер що остається? Остається мені зробити окантовку вокруг витяжок, купити пінопласт. Пінопластом утеплю внутрянку, зроблю окантовку і зроблю задвижки. Це в цьому сараї, де свиноматки. Зараз у нас утро. І я вам також, пользуюсь случаєм, покажу, скільки в нас навозу з вчорашнього вечора. Вчора вечором управилось і сьогодні утром. І з усього цього поголов'я, скільки у нас навоза. Це тільки вправились. Я к чому це все веду? К тому, що мені кажуть, Стас, ти зробиш і де свиноматки теж такий щільовий пол. І вам зараз покажу, де свиноматки, скільки навоза з вчорашнього вечора до утра. А ви мені відповідаєте, треба робити щільовий пол для свиноматок чи не треба? І там у нас кучка. І глянете, чи буде воно провалюватися туди, набиратися ванна на свиноматка. Свиноматка, вона ж не от корм, вона ходить густяками, що воно не провалюється. Це їй треба ходити, скільки вона, навіть на щільових полах свиноматка буде все одно грязна. Оце з вчорашнього вечора до утра, ось скільки навоза. Якщо його кинуть у відро, ну відро точно буде. Оце я зараз вивезу, к примеру. І вечором заїду убирати таке саме. Скільки в нас їх тут штук? Раз, два, три, чотири, п'ять. Кузя 6, 7, 8, 9, 10, 11 штук. Який тут щільовий пол? Хай їх ще буде навіть 11. Дуже мало навоза, воно смисла немає робити для них щільовий пол, для цих. А мені пишуть, а є смисл зробити для 10 штук, або для 15? Звісно, є. Навіть для 5 смисл є зробити нездоровий сарайку на щілях. Не вбираєте нічого, завжди вони чистенькі, біленькі, насипаєте їсти, їм воду підключили, набрали і все. По київлянці нашої бабушки, старушки. Київлянка родила трьох поросят, опоросилася, но... Тихо. Но одного придавила, і тільки два в неї. Вони крупненькі, хороші, но я не за те. Я к чому веду? Що, бачите, хвости у них є? Оце поросята. Іди. Оце поросята, після того, як вона опоросилася. Давай дійдемо, бо це буде зараз. Після того, як вона опоросилася, ми відкусили їй зуби. Віка приймала опорос, відкусила поросятам зуби.
І на цьому все. Ми не ставили ні залізо, нічого не кололи. Тобто, оце поросят я хочу два штуки цих подивитися. От не треба колоти їм залізо, не треба нічого робити, ніякі маніпуляції. От просто, які будуть поросята. Бо я знаю одну людину, яка ніколи не коле нічого поросятам. Зуби відкусила і все, і нормальні отакі от поросята на откормі. І я ж думаю, попробую їх два штуки. І дивлюся, йдуть хорошо, все хорошо. От нічого не ставить, ніякі там вакцини, ніде нічого. Просто от вона родилась, зуби, щоб не кусали вимя, її не тривожило, і глянемо, що буде з них. І так же в нас виходить, що після отйома от трьох свиноматок, волосинка безім'яна тюльпанша, пройшло, ми сьогодні считали, 17 днів. 17 або 18 днів. А в мене первістки, я не знаю чого, чи може в мене так, як я забираю поросят у первісток, після першого проса, вони всі перегулюють 18-21 день, а потім загулюють. І так само в мене тут. А я сьогодні зайшов, сьогодні, по-моєму, 18-й день. Дивлюся, тюльпан, чи петля починає бути припухша, тим більше в неї хряк рядом. У безім'яної теж петля починає припухати, і в той. Ну, подивимося, зараз день-два, вони повинні піти в загул, і ми їх покриємо. Також приїхали люди, Лена і Олександр, забрали своїх поросят від обізянки. Вони в мене все время забирають на откорм з обізянки. Це вже, по-моєму, вони третій раз, або четвертий, так? Да? Ну, коротше, десь так. Третій або четвертий раз обіцяни забирають виводок. І опять заказали із неї, щоб її покрили, і опять вони заберуть. І вони, поки цих беруть, маленьких, тих вже починають вирізати. І в них отакий є тут. У них привіси получше, ніж у мене. От вони дивляться на моїх тюленів, от ви кажете, росте там дуже хорошо. У них намного краще все росте. Ну, вони, правда, коров держать. Коров, 4 корови у них. Може, із-за цього, що сироватка, той же весь обраток і всі ці змивки, чи як. Може, із-за цього вони краще ростуть. Ну, скоріше всього, із-за цього. Коротше, отакі діла. Тута. Оці дві ландрас кантур, свиноматочки. Будемо переганяти станки на пороси, вже будемо їх готувати, їх, Нюрку і дочку київлянку, станки. А барашка, ну, після того, як ми її покрили, не загулювала. В загул не заходила, ніде нічого, вроді би ніяких нюансів не було. А цих всіх відпустимо на вольний вигул у клітки. І дивіться, от клітка, допустим, у мене ця клітка була ідеально ціла. Тут була барашка. Барашка вигризла ось отут яму. Я ж своїм методом клей церезит і з цементом заліпив це все. Тут була київлянка, вигризла в другому місці нову яму. Зараз так само наколотив клей церезит і цемент, і теж заділаю, і будемо сюди запускати. Оце такі маленькі ремонтики, ну все одно воно десь вигризне, не оставлять же так, щоб ногу не поламало. І вигризло до самого утеплителя, бачите, ось утеплитель у мене, підкладка під ламінат, і вигризло аж до утеплителя. Ну, тобто, слой тут от в цьому місці не товстий, сантиметрів 7-8. Коротше, отак. От. Так же, що... Поки Віка покрасила потолки і вимила ось цю клітку нашою мойкою, штілем. Вимила цю клітку і вимила оту голову клітку, де була та вредна свинка, що ми її убрали на м'ясо. Ось отута. І тут теж, бачите, як хорошо робить шифер внутрі, де який вже підряд виводок, а шифер цілий, живий. Все нормально. І сундучки мені писали, що сундучки будуть гризти. Не гризуть, хватає сундучків, все нормально. Тут теж яка ситуація. Це, видать,
як ми ще заливали, залили перший раз, а потім, мабуть, пішли на обід і другий раз. І вони, де оце два різних слоя зустрічаються, ось теж вигризли. Оце ж вимили, теж буду замазувати і пійде. І так ремонтую, по чуть-чуть ремонтую, ну і нормально воно робить. Так що ото так, друзі. Ну, а по Кузі я не знаю. Ми теж от Кузю оставили, все одно якось привикли вже іскусственно осіміняти свиноматок. Навіть там запах хряка, балончик пшикнув і іскусственно осімінився. Я не знаю, по Кузі таке теж подумали, держимо його не туди, не сюди. Навіть будемо Кузю кастрирувати. Після цього, як усіх покриємо, Кузю скастрируємо. І хай Кузя буде отут, а він якраз у клітків здоровий, хай Кузя тут буде этот, росте скільки там, год, чи менше, чи більше. Ну, думаю так, подивлюся, як кантори ростуть. Оце ж, бачите, нарізаємо гарбузи потрошку і кидаємо. Ну, воно ще не всі їдять, ми вже знаємо, хто їсть, хто не їсть. Нюрка та їсть. Барашка хорошо їсть. Он вже жде. Побачила відро і вже жде. Баранеса. На. На. І ті вже вона ж за этот, забігали, забігали. Манюня і Манюніна сестра. На. Опа. Обезьяна ще їсть. Хорошо. Ну, київлянки давати не будемо, вона кормить. А ці... Я тут не закрив. Ні. А ці викидують з кормушки і особо не їдять. Ну, я то кину, щоб не кричала. Ну, вони в основному викидують, не їдять, а таке, переводять. Ну вже бачу, що ось-ось завтра, післязавтра будемо гуляти. Уже бачу, що може навіть сьогодні вечором уже. Може навіть сьогодні вечором. Отак. А тепер, друзяки, пішли сходимо, я вам покажу, що ми ще зробили. І якраз вивезу тачку. Бачите, скільки навоза. Тут, ну, якщо свиноматки, тут не дуже так, щоб воно там напрягало убирати у них. Нема такого. Я тут поставлю, зараз ролик дознімаю і вивезу. Дивіться, що я зробив. Покажу вам, зробив топор для м'яса в Слов'янськ. В Слов'янськ на базар, рубщик м'яса, говядина, ну, коротше, все, що этот, ну, рубщик, роби рубщиком. Оце я йому зробив сокиру. Бачите, сама по собі ручка, тобто топоріще, не таке ізогнуте, як в основному я робив, воно чуть ниже, те чуть ниже, а це, як я кажу, між тим, і нормальним, рівним. Тобто воно посерединки. Ось отаке виходить, якби чуть менше градус наклону. Ось отакий. Сьогодні поїде у Слов'янськ до рубщика м'яса. Отак. Бачите, який? А Віка каже, ти все время робиш топори для м'яса. І собі, і в мене ж теж є топор для м'яса. Каже, а в мене немає, там кістку собаки з холодильника достала розділити заморожене. Ну, вона ж дає аські борки. Я кажу їй, Віка, не розстраюйся. Тебе ж муж, кажу, сокири робить. І зробив їй серію м'ясничок. Ось отакий. І він легенький, і вона
тепер достала якусь там з мерші 2-3 кістки, цюкнула на пеньочку, воно розлетілося, дала собачкам. Ось отакий м'ясничок. Дивіться, який. О, а так. А так. І це я попробував такі ручки робити і обпалювати, як буде. Ну так нічого. Мені подобається. І так же, друзяки, мені прийшла опять посилка. Посилка прийшла. Іван Андрійович, СМТ Котельва. З Котельви. Прислав. Що він тут прислав? Зараз глянемо. Сокиру, щоб зробили йому топорище. Ну, як я то робив, показував вам. Так само і йому треба зробити. Довести його до ума і поставити своє топорище. І уточнив, він топорище ставить ізогнуте, да? Вроді би, да. Дивимося, що тут в нього за сокира. Цю сокиру ми знаємо. Це, виходить, їх таких везде було раніше дуже багато. Це така сама сокира у Рустама, що сарай мені робило, що він приносив ремонт. Така сама. Називається ця серія сокир «Уральський топор». Їх багато раніше. Ну такі, непогані. Тут стоїть штамп 1980 год. Ну, це просто клеймо таке. А так вони можуть бути і 2000-х годів, а клеймо ставлять одне й те саме 1989. Це раніше такі були, ну і випускали. Такі у нас багато їх на барабашки продавали, я пам'ятаю. Зараз вже немає. Ну, а раніше було багато. Такий, ну, непоганий. Точно такий, як в Рустама. Це Рустам мені про. Такий я знаю. У мене таких було не один, отакий колись теж. Зробимо, поставимо на нормальну ручку, доведемо до ума, наточимо, подивимося, що там за точками, що там куди. Коротше, все покажу. Дивіться, що ми тут почали хімічить. Викопали отаку понад нашою залівкою, викопали отаку, типу як ванну. І засипаємо її щебнем. Не знаю, може потім візьму вібротрамбовку і протрамбую. Хорошо тут, і також олійку зроблю туди, бо грязило, оце дощі йдуть, тут з криші дощ іде, і тут прям взагалі не підійдеш, виходить, сюди. А воно ще глина в перемішку з піском і виходить дуже-дуже грязно. І оце ми отак робимо. Ну, отак буде більш-менш нормально. Воно то тут ходить можна. Ну, думаю, краще зробимо. Тоді щебня дозакажу і дороблю. І треба щось на следующий год отут буде думати оцей п'ятак. Ілі пліти беушні якісь дорожні купити, плітами застелить. А що сюди, виходить, донизу. Ось сюди донизу до дороги, а дорога буде там з ангара. І прямо впритик до дороги треба щось застелити, щоб тут грязь не місить. І заїхати можна було в будь-яке время по дорозі раз і піднявся на площадку, допустимо, там купити живим весом, чи ще щось, чи купити свиноматку. Ну, що хоч. Якби. Бо зараз от не заїдеш. Уже оце розмокло, вже не заїдеш. Треба щось думати. Коротше, будемо теж щось думати, щось ліпити, щось городити. Так же, давай, Вік, я пішли, покажу. Бо багато гадало, з чого ж ті два ковшика, що я показав, що мені подарили. Один мені, один Вікі. І з чого ті ковшики? Покажу вам, і з чого вони. Іди сюди, Вітуля. Де вони, наші ці ковшики? А, ось. Ось один, то другий. Оці ковшики. Що мені багато хто пише, що з огнітушителя маленького, не з огнітушителя. Це і він робить на техніки, на серйозні, здорові там різні трактора.
І оце із фільтра. Я кажу, що ти їх робиш? Він каже, з фільтрів. Тільки я не знаю, який фільтр, воздушний чи масляний. Ну, коротше, з фільтра, походу, масляний. Це з фільтра, оце такі фільтра йдуть. І вони вирізають, ви ж бачите, він іде вирізати. А загнітожителя, напевно, буде дуже товсте. Це ж і легенький в руках. Скільки, ну, не будемо важити. Ну, він не тяжовий. Я не знаю, грам 200-300, так? Да? Він дуже легкий. Метал, бачите, який тоненький тут. Ось, бачите? І такий пружинистий. Ось, це, напевно, фільтра якісь ідуть. Чи... Ну, я, правда, не знаю. Ну, він сказав, з фільтр... я кажу, з чого ви їх робите? З фільтрів. Тобто, це фільтр на здорову техніку, на трактор. Так же, друзяки, що я? Время не теряю, поки, ну, більш-менш свободне время є. І позвонив за сою, соя упала в ціні, уже 16 гривень, то ще трошки поїхав, взяв сої. Бо думаю, хто його знає, може буде підніматися в ціні. І також спрашував, а як ви все, чим ви це все дробите, оце все. Так я ж показую, ось крупорушка у мене є, ось. Це задвижечка піднімається. І все, воно пішло туди. Жур, крупорушку зробили. Отак. Вона дробить непогано. Двигатель на крупорушки 1,5 кВт. Обороти 3000. 1,5 кВт вона вже в мене, ну я вам скажу реально, вона в мене передробила, виходить, в прошлому году ми брали почти 50 тонн. Ну, 50, 60, до 100 тонн вже передробила. Зараз, якщо це всю зиму передроби, буде більше 200 тонн. Оця крупорушечка 1,5 кВт двигатель. Ну, звісно, оцей внизу вінець, що йде, і бічі, тут не ножі, а бічі стоять, 4 штуки. Він, звісно, здоровий в діаметрі, може і за цього. Ну, 1,5 кВт хватає з головою. Взагалі не міняли ні оці бічі, не перевертали, вони там перевертатися в другу сторону можуть. Нічого не міняли, нічого не робили, ніде нічого. Отак. Хотів я зробити зразу, типу, як вона стоїть, і такий під неї ящик, і вона дробить, а там якесь покривало, я покривало підняв, згорнув у ящику по длину, а воно далі дробить. Ну так і не зробив. Може, зроблю в будущому, а я ж взагалі думаю, що в будущому буде воно, напевно, колись, якщо проведемо 380 сюди, подамо заяву, зроблять 380 з временем, то тоді я куплю звичайну вакуумну вже крупорушку, кормосміститель, усе серйозне. А так, це буде для маленьких, для такого. Думаю, так. Як мені один каже, ну ти кажеш тепло, а скільки конкретно градусів? Скільки ж... Там я не можу сказати, скільки конкретно градусів, а тут, а зараз скажу. Оце ж підходиш, як дощі, отут і насипали, бо зайти невозможно. Ну отак, друзі, тут. Оце я їм вішаю ночничок, зараз виключимо його. І все. Воду набираємо. Оце вже 2 дні, скільки надпили за 2 дні. Ну, отак. І також писав, що градусник опусти нижче, тут буде температура тепліше. Пішов тут в першу секцію. Опусти Стас градусник, там буде в половину тепліше внизу. Ні. Об'ясню, чого. Чого люди так думають, а чого, я думаю, по-другому. Тікай. А, вже невдобно в кормушці, так? Да? Дивіться. У мене тут вікна і двері плотно закриті. І виходить, що внизу в мене наоборот тепло, а вверху, як оце йде куполок потолка, бачите, в мене
трьохугольна пірамідка. Уверху витягує витяжка, там де градусник, вона все вверху витягує. Тобто, виходить, уверху холодніше, ніж внизу. А внизу буде холодно, якщо буде двері відкриті, так що воно під дув іде, да, внизу буде холодніше, ніж вверху. А якщо все закрито плотно, у мене ж ніде під дувів нема, все повністю зроблено, ні одної щелки немає, то воно, звісно, внизу тепліше. Це я так думаю. А там хто його знає? Ну ось, бачите, поросята маленькі, це ж вони ще не дихають так, як здорові. Маленькі, а в них температура в здоровому сараї 21 градус. Вони зараз пройде 2-3 місяці, виростуть, тут буде більше 30. Треба буде відкривати вікна, тому що буде тут душегубка. Конденсата тут немає, капельок немає, тобто все сухо, тепло і просто ідеально. Єдине, що це вчора був сильний дощ, особливо на ніч пустився, косий, то позадувало косий дощ під шапочки витяжки, то тут тако йде, я бачу, п'ятно вокруг витяжки. Ну, воно, понятно, це єстественно. Ну, отак. А так що, ростуть усі, потихеньку ростуть, пройшли оці бар'єри, ями. Бачив я все-таки два, я думав, взагалі ніхто поноса не було. Бачив пару поросят, сюди як загнав, тут хтось один дрискотів. Ну, опять же, зараз не скажуть, що хтось дрище. І там, по-моєму, хтось один із свинок дрискотить. Сьогодні утром Віка замітила, каже, хтось поносив. Ну і все, а так, та і тут це такі поноси. На них сильно внимання не обращаємо, воно пройде та й все. А так ростуть, ростуть і непогано. Це в нас одні кабанчики, а свинки у нас там. Ну, вроді би жопки чистенькі в усіх, не скаже, що хто. А тут, хоча як я перекинув і викинув в тік-ток, хтось навіть написав, що в тік-токі в тебе був ролик, там видно, що одне дрискотіло. Так, да, я сам придивився, дрискотіло. Ну а де воно те одне? Вроді би ось дивися. Все нормально. Ну, коротше, отак. Так що, друзяки, ото такі діла. Потихеньку шевелимося, потихеньку щось робимо. Не без цього. До віки лізуть. Пошли, віхай. Не мерзнуть. Бо ми ж двері відкрили, іде під дув знизу. Іди, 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 іди. Куди ти лізеш? Ти. От уже ж. І лізуть зразу лізуть. Все. Ну, видно, ось навіть пиляка вся суха, все повністю сухе. Немає. Нема сирості, нема конденсату. Я чого кажу, що нема конденсату і сирості? Того, що як викидую за цей сарай. Є такі, що то смайлики сміються, конденсат тектиме з потолка. Люди просто пишуть ото, що не розуміють навіть, що пишуть. Не розуміють сама система, як вона зроблена. Як один пише мені, одні й ті самі коментарі. Зачем ви робите такі криші? Можна ж рівну зробити. Ну, типу, упростити, удешевить. Можна, ну не нужно. А так можна. Да, воно легше, проще, дешевше. Кинув ці словака, кинув шальовку, вкрив шифер, ну просто, да. Ну воно потім мучення все время. Оця рівна криша – це душегубка. Надо ставити вентилятори, надо це, ось заходиш, красота. 50 голов, як в хаті. Сухо, запаха нема, тепло, ну комфортна температура. Це ж теж впливає на їхній рост. А є держуть свини, вони там задихаються. У мене в самого було раніше в старому сараї, що стояв на цьому місці, що ми знесли його. Тож зимою заходиш, воно там тепло, ну, зразу починається на рвоту тягнути і кашель. Тому що цей аміак, йому діватися нікуди. А ті віконця, що я попрорубав, воно не робило в стінах. Треба було ілі принудительний ставити приток, витяжку, щось таке. Я це просто знаю. У мене ж теж були такі з рівними потолками, і там он для отйома, що ми вікно вирубували на щеля, тому що душегубка виходить. І за цього я не роблю рівні криші. Роблю високий, он як у свиноматок такий самий. Ходиш, ну, ходиш, радуєшся. Да, дороже, да, мучі, ну, більше мучення. І так же мені багато хто пише.
Ну, Стас, ти ж оце построїв, ти ж не сам строїв, тобі його строїли. А чого ж ви забули, як я строїв сам ось той сарай? Повністю сам, потихеньку, за 2 роки, правда. Санька мені поміг накрити профліст, як я вже всю кришу зробив, каркас, накрити листи і підшити ОСБ знизу. І поміг залити клітки і опять же тоді втік. І оцей раз, що ми оце палили свинку, як ждали бетон, він теж втік, а потім, як він прийшов, я кажу, одробиш 20 днів безплатно, скільки ти мені палок колеса ставиш. Я б на його місці, я б одробив би місяць безплатно. То вже діло друге там би. Считав я йому ці 20 днів чи ні, це вже таке. Ну просто, я знаю, зараз його бачить, він то в електричках катається, тиняється, то по Харкову тиняється. Він робити не хоче. Людині подобається випити, гуляти, віддихати, бути свободним. Просто він не хоче фізично трудитися. Він взагалі боїться фізичного труда. Він отож тоді глянув, скільки пшениці треба було перекидувати. І злякався і втік. А Саймон за день її підкидав, чи за 2. Так що то таке. Спрашують, де Саймон? Саймон зараз на практиці. Був на практиці, він приходив ось не так давно, каже, туди після Нового року тільки зможу приходити. Ну, опять же, а надо мені Саймон після Нового року. Ну, так, там, подробити, помогти, там, отаке. А так, робити же нічого. Ну, як, ми самі все справляємося. Ось тут, а ну, що тут робити? Ну, насипав і все, аж до вечора. У свиноматок, ось я вам показав, убрали навоз, насипали, аж до вечора. Тут зараз єдине, що це поголов'я здорове, це дробить. Дробить, може, через день, чи раз у 2 дні треба дробити багатенько. Бо воно ж їдять. А так робити і нічого. Ну, а люди ж представляють, така ферма, тут, мабуть, робочі треба. Робити нічого тут. Все, такі всі роботи ми самі витягуємо. Так, да, постійно щось робимо, навіть там це робить. Там треба там витяжки робити, треба ці ж задвижки робити. Треба тент натягнути на ангар. Ну, а так, щоб і поремонтувати клітки треба в тому сараї, ото де пусті, то позамазувати, де що вигризли, і відремонтувати, де там метал попідгнивав, шифер покрутити. А так немає особо там, щоб людей треба було мені на роботу, якби. Такого нема. Так що, отак, робочих у нас нема, все справляємося самі, без посторонньої допомоги. Йдемо одною фірмою, одною командою. Я, жінка. І син Богдан. Син Богдан допомагає не завжди, ну, тому що у нього ж учоба. А так допомагає дробити те все. І зараз ролики дознімаємо. Я наколотю оцим всім віддільно в бочки корм. І він казав, па, я вийду, подроблю все, ну, всі повністю ящики, бочки, все, що треба. Зараз я наколотю. Він вийде дробити, а я піду робити цокири, бо там позаказували, треба поробити. Так що так, вам спасибо за внимання, за ваш дорогоцінний просмотр і всього вам самого найкращого. Пока!